Євангельські оповідання згадують про яскраву зірку, яка випереджувала і супроводжувала народження Ісуса Христа. В історії не бракувало науковців-атеїстів, які намагались пояснити її присутність виключно у науковий спосіб. Мовляв, вона нічого не має спільного із народженням Божого Сина. Усе це – виключно природне явище. Без сумніву, появу тієї зорі можна пояснити також і науковим методом. Адже Господь послуговується своїми творіннями, аби промовити до людини. Святий Василій Великий називав природу відкритою книгою, яка навчає людей про Творця. Мова створіння дає різні підказки, пробуджує в людині відчуття всемогутнього Бога. А тому здатність споглядати красу природи і велич створіння може допомогти нам пізнати Бога і відкрити Його любов і діяння Господа у нашому житті. Проте для нас, християн, ця зірка є особлива, адже завдяки її світлу мудреці зі Сходу зуміли віднайти місце народження Ісуса Христа. Вона пригадує, що кожному із нас потрібне небесне світло, аби прямувати правильною дорогою до мети нашого життя, тобто до зустрічі із Господом Богом. Цікаво, але зоря вела мудреців лише до Єрусалиму, а потім на певний час зникла. І щоб остаточно дізнатися дорогу до нового царя, подорожуючі мали потребу у додаткових вказівках, за якими звернулись не до своїх колег, волхвів, астрологів, а до вчених у святих писаннях, які не підвели і пригадали подорожнім про старозавітнє пророцтво Міхеї. «І ти, Вифлееме, земли Юди, нічим не менша між містами Юди, бо з тебе вийде вождь, що буде пасти мій народ – Ізраїля». Отож, де природній ресурс закінчується, де наука не має більше що сказати, на допомогу приходить Боже Слово. Святе Письмо. Воно тепер, немов зоря, вказує шлях мудрецям, стаючи для них справжнім світильником на дорозі. Зоря, яка згодом знову з'явилася на обрії, вже не була для них головним орієнтиром, але лише допоміжним. Отож, ця євангельська розповідь перш за все спонукає нас задуматись, а чи ми, бува, не недооцінюємо Біблії, Святого Письма? Як часто ми беремо її до рук, аби почерпнути із неї світла для нашого подальшого шляху, щоб Святе Письмо освітило нашу дорогу до Бога. Крім цього, варто призадуматись, а чому лише мудреці бачили зорю? Чому її світло не спостерегли також і інші люди? А можливо тому, що мало хто у тих часах бажав насправді зустріти нового царя, зустріти Бога у своєму житті. Але можливо також, що мало хто підносив очі до неба. Часто у нашому житті люди задовольняються тим, що звертають свій погляд виключно до землі. Тобто піклуються про важливі, але не головні речі. Про здоров'я, про достатки, про владу, про добре ім'я, розваги. Натомість, щоб жити повноцінним життям, потрібно керуватися вищою метою, мати погляд скерований угору, до Бога.